Шановні земляки, гості Кривого Рогу, 22 лютого – одна з найсвітліших дат, навічно вписаних в історію Кривого Рогу. 74 роки тому в запеклих боях було звільнено наше рідне місто від нацистської окупації. Наші серця і вічна пам'ять назавжди збережуть глибоку вдячність воїнам-визволителям, які віддали життя, хоробро захищаючи батьківську землю. У міських урочистостях з нагоди 74-ї річниці визволення Кривого Рогу від нацистських загарбників беруть участь криворізький міський голова Юрій Григорович Вілкул, народні депутати України Андрій Володимирович Гальченко, Дмитро Валерійович Колєсніков, Костянтин Юрійович Павлов, Костянтин Глібович Усов, заступник командувача військ оперативного командування «Схід» полковник Москальов Едуард Михайлович, керуючий Криворізькою єпархією митрополит Криворізький та Нікопольський, герої України та соціалістичної праці. Вічна пам'ять загиблим героям. Виконавши свій військовий та громадянський обов'язок в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Але герої не вмирають. Після них залишається життя, залишається пам'ять свята та вічна. Шануймо полеглих героїв Криворізьких за визначну національну відвагу, самовідданість та силу духу. Народжені в мирний час, вони віддали своє життя за рідну батьківщину. Thank you.
Може, вже досить? Я маю мрію жити в країні, в якій ми єдині, в якій щаслива кожна дитина, кожна родина, в якій я можу бути людиною, в якій немає війни і ненависті, і ми можемо сміливо вперед іти, в якій я бачу світло і не бачу зброю, в якій я пишаюся тобою і собою. Ветерани Другої світової війни, одесні громадяни міста, голови міської та районних організацій ветеранів, голови районних у місті рад, керівники підприємств, контролюючих та правоохоронних органів Кривого Рогу, представники громадських організацій. Приказ Верховного Главнокомандующего генералу армии Малиновскому. Войска 3-го Украинского фронта в результате наступления сегодня, 22 февраля, штурмом овладели городом Кривой Рог и районом Криворожских рудников, крупным промышленным центром Украины и важным опорным пунктом обороны немцев. В боях за владение городом Кривой Рог отличились войска генерал-лейтенанта Глаголева, генерал-лейтенанта Шарухина, генерал-майора Котова, генерал-майора Касабуцкого, генерал-майора Кузнецова, артиллеристы генерал-лейтенанта артиллерии Неделина, генерал-майора артиллерии Алексеенко, генерал-майора артиллерии Петровского, генерал-лейтенант артиллерии Вознюка, летчики, генерал-лейтенант авиации Судец и генерал-майора авиации Толстикова. Во знаменование одержанной победы соединением и частям наиболее отличившимся в боях за освобождение города Кривой Рог представить присвоению наименования Криворожских и к награждению орденами. Сегодня, 22 февраля, в 22 часа, от имени Родины салютует доблестно войскам 3-го Украинского фронта, овладевшим городом Кривой Рог, 20 артиллерийскими залпами из 224 орудий,
за отличные боевые действия выражу благодарность всем руководимым вами войскам, которые принимали участие в боях за освобождение города Кривой Рог. Вечная слава героям! Зустрічаємо вогонь, символ славетного визвольного духу нашого народу. Традиційно ми запалюємо факели пам'яті, символи героїчного минулого, величі духу і братства народів. 5 дивізій увійшли до військових з'єднань, що виборювали перемогу у Другій світовій війні на Криворізькій землі та отримали почесне найменування Криворізьких. Воїнам 20-ї гвардійської стрілецької Криворізької дивізії під командуванням гвардії генерал-майора Петра Яковича Тихонова.
безмежна подяка особовому складу 48-ї гвардійської стрілецької криворізької дивізії командир гвардії полковник Гліб Миколайович Корчиков. Шана героїзму і самовідданості бійців 10-ї гвардійської повітряно-десантної Криворізької дивізії під командуванням гвардії генерал-майора Михайла Герасимовича Мікеладзе. Незгасима вдячність за врятовану вітчизну солдатам 394-ї стрілецької криворізької дивізії. Командир генерал-майор Олександр Іванович Лиситин. Низький уклін за стійкість і мужність відважним героям 92-ї гвардійської стрілецької криворізької дивізії під командуванням гвардії генерал-майора Андрія Микитовича Петрушина. Минають роки, відлітають у вічність. Наскільки їх не минуло, не зібрукнули в народній пам'яті імена захисників міста. Схилимо ж голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя, уйшовши у безсмертя. Шануємо їх хвилиною мовчання. Починаємо урочисту ходу з нагоди 74-ї річниці визволення Кривого Рогу від нацистських загарбників. Увага! Право! Руч! Кроком! Руч! Розпочинаємо ідеї комунального закладу освіти Криворізький
цей інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою, які щепки несуть прапор Кривого Рогу. Зустрічаємо легендарний фронтовий танк Т-34, виготовлений у 1943 році. Він пройшов славетний шлях, брав участь у визволенні міста Кривого Рогу, штурмі Берліну, у військових парадах перемоги в Німеччині. На батьківщину бойову машину повернула 7-ма танкова дивізія у 1990 році. Автомобіль ГАЗ-ММ «Полуторка» зразка 1942 року. У роки війни використовувався для перевозки вантажів і особового складу. Автомобіль ГАЗ-67 – повнопривідний легковий автомобіль, який використовувався на завершальному етапі Другої світової війни як штабний для розвідки, перевезення піхоти, поранених, боєприпасів та легкої артилерії. Мотоцикл М-72 зразка 1943 року, призначений для розвідки, ведення бою та перевезення пошти. Далі в колоні післявоєнна військова техніка. Легкий колісний артилерійський тягач, який було випущено усього 5 експериментальних одиниць. Транспортер, що використовувався для евакуації поранених з поля бою.
духу традиції і звичаю українського козацтва. Тому вчора, у правній дні останній, полковник запасу Петро Старобагато. Російський подій, учні триорічного лікею інтернату, посиленою військово-фізичною підготовкою. За 30 років діяльності цей заклад освіти підготував тисячі випускників. Головного вчора ветеран Збройних сил України, підполковник Юрій Соколик. Муніципального духового оркестру під керівництвом головного диригента Івана Кулзинського. Оркестром диригує головний адміністратор Микола Демчишин. Ніколи не знали жахів війни. Бережімо цей мир як священний дар життя. Нехай здобута перемога, що не має історичного терміну давності, допомагає нам будувати майбутнє, додає наснаги на добрі справи в ім'я процвітання рідного краю. З днем визволення міста! Дорогі приватівці! Запалити свічки
георгіївській дзвіниці та влаштувати пам'ять про тих, хто виборював можливість нам жити під мирним небом, ясним сонцем і будувати наше щасливе майбутнє. Війна живе у долях тих, хто воював. Час запорошив їхні голови сивиною. Але наші герої-визволителі і сьогодні поряд з нами. Ковтун Євдокія Олексіївна, Марченко Олена Іванівна, Погорілова Валентина Іванівна, Тимофеєва Юлія Петрівна, Потапенко Іван Дмитрович, Тягни біда Анатолій Григорович.